Уявлення про корисну їжу – це маячня. Інформація про правильні продукти та здорове харчування не витримує критики, тому що їсти на ніч необхідно. Тому що дітям не потрібно їсти первоє. Тому що можна їсти солодке і не товстішати. Чи може наш організм взяти корисні елементи тільки з продуктів? І що дорожче – потрібні продукти чи полівітамінний комплекс? Експеримент Сергія Кутракова. Нас лякають харчовими добавками, але досі ніхто не замислювався, чи такий страшний чорт, як його малюють. Чи можливе сучасне життя без консервантів, барвників та підсилювачів смаку? Ми постійно гриземо себе за те, що неправильно харчуємося. А ви впевнені, що точно знаєте, що ж це таке здорова їжа? Адже бувають ситуації, коли звичайний чебурек може бути кориснішим вашому організму, аніж йогурт, біле м'ясо та навіть тарілка борщу. Погляньте на годинник. Чи не запізно для такої ситної вечері? Але чому ви вирішили, що їсти на ніч – це шкідливо? Про те, що після шостої не можна з'їсти навіть яблуко, не писали тільки ліниві. Зірки українського та світового шоу-бізнесу теж не приховують. Після 18-ї ніякої їжі. Саме в цьому і полягає секрет швидкого схуднення. Саме схуднення. Але хто нам сказав, що це корисно? Коли ми спимо, наше серце продовжує битися. Так само і продовжують працювати інші органи, в тому числі і печінка, яка виробляє жовч. А жовч виділяється після перетравлення їжі, зокрема жирів. Відсутність цієї їжі порушує рівновагу та провокує застій жовчі. Для деяких людей не їсть на ніч – це прямий путь к образуванню каменів. Жовчним пузирям. Звичайно, ми не закликаємо їсти перед сном перше, друге та ще й компот. Вистачить і склянки кефіру. Головне, що після шостої вечора наш шлунок не був порожнім. Подарунки будуть лише для тих діточок, які гарно їдять. Не з'їси первоє, залишися без солодкого. Раз на день треба обов'язково поїсти ріденького. Спочатку ми чули це від батьків. Тепер те саме розповідаємо нашим дітям. І дуже сердимося, коли вони кривляться при вигляді супу. А ти любиш борщик? Ні. Не любиш? Любиш супчик з морковочкою? Ти любиш суп? Так. А який ти любиш суп? Борщик, капусняк. І хто тобі говорив, що він полезний? Мама. А що вона говорила? Що суп полезний і дуже вкусний. Про те, що суп може бути смачним, ніхто не сперечається. Але ж не таким корисним, щоб лікувати ним усі болячки. Декому первоє не можна їсти взагалі. Це залежить від того, чим чоловік, які проблеми зі здоров'ям у нього є. Якщо є проблеми з почками, з мочекам'яною болезнью, то бульйони і навари, крепкі овочні, йому противопоказані. Так, зайва рідина розбавляє шлунковий сік і погіршує травлення. Теплова обробка, якій піддаються овочі, знищує в них всі вітаміни. Що ми отримуємо на виході? Смачну страву, але не панацею від усіх хвороб. Не треба битися в істерики, доводити дитину до істерики, заставити його з'їсти лишню там, ложку каші або супу. Бог з ним, якщо дитину подобається, предположим, пюре, або хорошо приготовлене м'ясо. Дайте йому лучше этого. Сожалею о судьбе подобних дітей і призываю к разуму именно тих чадолюбивих мам, которые настаивают на то, чтобы ребенок обязательно ел первое. Да, оставьте в покое. Мама чемпіонки світу з художньої гімнастики Анни Бессонової тільки недавно почула від своєї дочки незвичайне зізнання. Я совершенно не ем горячие блюда. Просто с детства не привыкла и
Я, наверное, только сейчас поняла, почему. Потому что я люблю овощи только в свежем виде. Моя мама буквально недавно узнала, что все борщи, которые она мне в детстве давала, я якобы их съедала, оказывались в туалете или за окном. Аня просто ненавиділа суп. Мамі ж хотілося, щоб дочка добре харчувалася. Сперечатися з мамою Аня не збиралася, тому мовчки виливала перше в унітаз. Відсутність перших страв в раціоні Ані аж ніяк не вплинула на її здоров'я. І зайва шоколадка, з'їдена на ніч, не нашкодила спортивним досягненням. Съєш цей маленький кусочок, і тобі просто на душі аж легше становиться. І все, і на наступний день такий... Невзирая ни на что, у тебя сразу и сил много, и энергии, и... а вроде же ничего и не ел, как бы тренер-то думает. Зараз Аня в чудовій формі і не сидить на якихось новомодних дієтах. Їжа має бути смачною, і її не повинно бути багато. Ось і весь рецепт легкості у шлунку. Тепер час піддати сумніву ще один міф. Міф про те, що біле м'ясо корисне, а червоне – шкідливе. Ті, хто таке вигадав, напевно, просто не любили червоний колір. Макота. Невідомо, хто перший висловив думку, що біле м'ясо більш корисне, аніж червоне. Може, той, хто продає філе птиці. Зараз ми навіть не сумніваємося. Дієтичним може бути тільки біле м'ясо. А насправді, все залежить виключно від способу приготування. І для різних дієт лікарі пропонують різне м'ясо. Хочете невеличкий тест? Ви швидко стомлюєтесь, нервуєте, забуваєте про важливі справи, а вранці у вас інколи болить голова та немає апетиту. Так? Тоді згадайте, коли ви востаннє їли червоне м'ясо. У вас дефіцит заліза. В ясності це чревато дефіцитом железа. Потому что больше всего железа в красном из всех продуктов, из фруктов, из мяса, из всего. Больше всего железа, которое причем усваивается организмом, это красное мясо. Але з м'ясом є невеличка проблема. Екологічно чисте, воно корисне, а в наших магазинах воно яке? І як його вибирати? Ви знаєте, дуже важливо, щоб м'ясо блестіло. Тогда это говорит о том, что мясо свежее, и очень важно, чтобы мясо не было рыхлым. То есть оно должно изначально показывать свое качество своим внешним видом. Я бы посоветовал в супермаркетах выбирать продукты не расфасованные, которые привозятся от непосредственно производителя буквально вот сегодня. Потому что все-таки вы должны знать, что расфасованные продукты, они уже имеют не совсем качественный срок содержания, поэтому не всегда добросовестные продавцы находят в себе силы потерять свою прибыль, и они расфасовывают или в ПЭТ-содержащие боксы, или в такие красивые, яркие, модные бумажные боксы. Но поверьте мне, что лучше свежеувиденного, свежеприготовленного мяса не может быть ничего. Але буває й така ситуація. У маркеті ми все ретельно перевірили. На чеках було написано, що м'ясо найсвіжіше. Вдома відкрили і зрозуміли. Це ж неможливо їсти. Самый ленивый простой способ – это наклеивание ценников один на другой с разными датами. Но этого, слава богу, становится уже поменьше, потому что все-таки народу уже хотя бы не лень глянуть на то, что там три ценника один на другой так прям наклеены, и это видно все-таки, если присмотреться. І тоді це просто не потрібно покупати. От і все. Якщо відкинути жарти, де нам купувати непрострочені продукти? В Союзі споживачів нам розповіли про цікаву схему. Є великі маркети, які мають власні холодильники та приміщення для оброблення туш тварин. Коли термін придатності м'яса добігає кінця, такі маркети можуть продати м'ясо у менші магазини. Завдяки нашим не дуже чесним виробникам і не дуже чесним реалізаторам можна складати цілі схеми круговороту м'яса у природі. Як це працює? Слово фахівцям.